Вітання всім. Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА «Поділля». Загальнонаціональний проект. Ми проводимо публічні співбесіди із претендентами на парламентські крісла, а вам, як роботодавцям, визначатися, кого б ви хотіли бачити у Верховній Раді, хто гідний того, щоб представляти у парламенті ваші інтереси. Сьогодні продовжуємо спілкуватись із кандидатами у народні депутати від 193-го округу. Нагадую, його межі – це Кам'янець-Подільський і Новоушицький райони. У цьому окрузі зареєструвались 15 кандидатів. З 4 із них поспілкувались учора, ще 4 чекаємо сьогодні. Це ті, хто погодився на публічні співбесіди. І перша за алфавітом нині Інна Савчук. Вітаю вас. Вітаю. Прошу, коротка візитівка. Савчук Інна Олексіївна. Народилася у Кам'янці-Подільському у 1974-му. Закінчила Кам'янець-Подільський пединститут та Лондонську школу бізнесу «Лінк». З 2005-го і дотепер фізична особа-підприємець. З 2018-го – директорка турфірми «Аурінія». Була співорганізаторкою міжнародних проєктів «Співдружність Швеції та України» та організаторкою проєкту «Жива фортеця». Декларація відсутня. Проживає в Кам'янці-Подільському. Член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Від неї ж балотується. Пані Інно, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування 13 хвилин. А зараз маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу, хвилина. Дякую. Вважаю, що українська політика стане більш миролюбивою, професійною та соціально орієнтованою, коли в політиці буде більшість жінок. Жінка в політиці – це є ознака того, що наше життя буде достойне, наші діти будуть забезпечені в Україні і будуть мати достойне життя. Також в Україні не потрібно буде виїжджати за кордон на роботу, не потрібно шукати кращої долі. Також маю досвід у створенні професійної команди, поставленні мети, досягненні цієї мети. Також маю досвід у написанні стратегічних планів, тактичних планів, розвитку підприємств, розвитку туристичних об'єктів. І маю також реалізовані успішні ці проекти. Уточню, пані Інно, усе ж ставку робите більше на жіночність чи на професіоналізм? І на жіночність, і на професіоналізм. Тому що жінка може бути професіоналом своєї справи. Дякую. І далі маємо бліц питання стосовно компетенції депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Перше. Чи зобов'язаний народний депутат входити до депутатської фракції чи депутатської групи? Ні, не зобов'язаний. Ні, не зобов'язаний. І звання народного депутата зберігається за ним довічно? Так. Так. Питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Російська Федерація. Дякую за відповіді у цьому блоці. Координатор Центру ЮА і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Маю до вас питання. Слухаємо. Програма Самчук Інни Олексіївни перегукується з програмою Радикальної партії, від якої вона балотується, але не повторює її дослівно. Що хочеться запитати? Перше, вона декларує буквально першим же реченням пенсію не менше 6 тисяч гривень, мінімальну зарплату 9 тисяч гривень. Звідки такі цифри? Чому мінімальну зарплату не 10 тисяч гривень, а пенсію, наприклад, не 7 тисяч? І друге питання, ось є така пропозиція у кандидатки зміни до Конституції, які назавжди закріплять фермерство як аграрний строй держави. Що таке аграрний строй? Можливо, це устрій? Пані Інно, півтори хвилини у вас для відповідей. Прошу, спочатку обґрунтуйте цифри 6 тисяч і 9 тисяч, і потім друге питання, прошу. Дякую. Пенсія у 6 тисяч гривень – це можливо у нашій державі. Чому? Тому що дуже багато підприємців, підприємств, які не доплачують податки. Чому вони не доплачують податки? Тому що є так звані дири в нашому законодавстві, якими можна скористатися і за рахунок яких можна сплатити менший податок до бюджету нашої країни. І це пояснює те, що на
наші пенсіонери отримують дуже маленьку пенсію, яка не є лицем нашої держави, вона не відображає трудового вкладення тих людей, які зараз пенсіонери, в розвиток нашої держави. Ставлення. Ці 6-9 тисяч – це максимально можливі чи мінімально потрібні? Це мінімально потрібні в гривнях зарплати і пенсії для початку нашого ставлення як розвиненої країни. І ще 30 секунд залишається. Що це за строй? Ну, це, напевне, скоріше всього, що не доуточнили. Да, все ж таки устрій, так. І так як ми маємо дуже великий потенціал у цій сфері, тому завжди треба підтримувати аграріїв, сприяти їхньому розвитку. Аграрії взагалі чи саме фермерів маєте на увазі? Фермерів і аграріїв. Аграрії взагалі. Да. Дякую за відповіді. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитись із галузю. Прошу. Я думаю, що корупція. Прошу, корупція. Генпрокуратура України разом із ДБР Хмельницької області та СБУ затримала на гарячому групу осіб з числа криміналу та співробітників Держгеонадр, які вимагали у директора гранітних кар'єрів понад 400 тисяч доларів за припинення тиску на бізнес. Таке на початку червня на своїй сторінці у Фейсбук написав генпрокурор України. Які ваші наміри стосовно такого явища? І стосовно тиску на бізнес, і корупційних дій. Моя думка така, я знаю про цей випадок, передача частини коштів проходила у місті Кам'янець-Подільському, і це є не поодинокий випадок, з цим потрібно боротися на державному рівні. Наша країна є правова країна за Конституцією, і кожен має право здійснювати свою підприємницьку діяльність без тиску. Даний факт, те, що порушили кримінальну справу по цьому факту, і вже є підтвердження того, що бізнесмени, підприємці починають боротися з таким явищем. І я думаю, що ми, звичайно, переможемо таке явище, як корупція. Яким чином, якщо ви потрапляєте у Верховну Раду, ви зможете посприяти тому, щоб перемогти таке явище і тиск на підприємців, зокрема? Потрібно насамперед побороти страх говорити про цей фактор. Люди повинні бути впевнені, якщо вони заявили про тиск, якщо вони заявили про те, що їх на них тиснуть, з них вимагають кошти за те, що вони здійснюють свою підприємницьку діяльність, про це треба кричати, про це треба не мовчати, про це треба заявляти. І в нас є відповідні органи, які будуть підтримувати таких заявників. Насамперед треба побороти страх перед державою, то, що ми можемо про це говорити. Не боятися про це говорити. І, звичайно ж, почнеться процес, який має на меті поборення корупції. І маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповіді на ці питання. І перше із Кам'янця-Подільського від заступниці керівника громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентини Магелат. Прошу, перше. Ваше бачення щодо збереження пам'ятки загальнодержавного значення «Смотрицький каньйон». Чи попаде вона нарешті, за багато років поневірянь, до ЮНЕСКО? Прошу. Питання, чи попаде наш Смотрицький каньйон до ЮНЕСКО, рішення цього питання залежить саме від нас і від нашої громади. Якщо громада буде наполегливо звертатися до ЮНЕСКО про внесення каньйону як учасника, то цей процес, звичайно ж, буде запущений, і наполегливі дії нашої громади приведуть до того, що все ж таки він буде у списках ЮНЕСКО. Тобто вважаєте, що зараз недостатньо наполегливою є громада? Втручання вашого у Верховній Раді не вимагатиме, так, вирішення цього питання? Звернення громади – це є основа. Так? А далі, коли громада потребує такого рішення, звичайно ж, наприклад, я як
майбутній депутат, звичайно, я буду підтримувати це питання, я буду його контролювати, і я за внесення каньйону до ЮНЕСКО. Прошу, наступне питання. Ходити не годно, лічитися треба, грошей нема. Що мені тої 1500 пенсії? А зараз в лікарню піти, то треба мішок грошей. Власне, от розумієте, як можна змінити, потрапивши у Верховну Раду, ну, таку от історію, вона точно не поодинока. Вона не то, що не поодинока, це масові звернення, як до мене, до депутата, як до громадських приймалень. От, і, звичайно ж, саме перше, що треба піднімати, це збільшення пенсійного забезпечення. Я думаю, початок 6 тисяч гривень, це стане основою для того, щоб наші пенсіонери більше не мали такого жалюгідного становища, як вони зараз його мають. Чи вимагатиме це внесення якихось додаткових законопроєктів або законодавчих ініціатив з вашої сторони? Чи вважаєте, що достатньо тих, які є, їх варто лише підкоригувати? Я вважаю, що завжди потрібно процеси вивчати, так як з плином часу наше суспільство розвивається дуже швидко, і всі процеси проходять дуже швидко. Постійно треба вивчати ці питання, і постійно треба вносити зміни, і постійно потрібно добиватися результату. Ще одне запитання від жителів округу, завершальне, прошу. Це безпреділ трохи зупиняли. Корупцію, крадіжки держави. Дещо про корупцію ви вже почали розказувати. Прошу, який механізм ви бачите зупинки отаких от явищ, як корупція і крадіжки держави? Перше – це інформування. Люди повинні знати, що відбувається, які процеси відбуваються. Якщо ми, наприклад, знаємо про якийсь конкретний випадок крадіжки, так, його треба озвучувати. Насамперед, його треба озвучувати, щоб його почули, і тоді приймати рішення по ньому. А доводити до логічного завершення, бо ми ніби багато насправді зараз чуємо, але не завжди чуємо логічне завершення того порушеного процесу. Тут в чому проблема, як вважаєте? Тут проблема в тому, що не відповідають по закону чиновники, коли навіть справа знаходиться у суді або навіть винесене рішення, а чиновники все рівно його не виконують. То тут в чому проблема? Тут в тому, проблема в тому, що не дотримується законодавча база нашої країни, що немає контролю і немає відповідальності. Завжди знайдеться хтось, хто відмаже винуватого. І на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на те, як ви орієнтуєтесь в окрузі, від якого балотуєтесь. Отож, перше, чи є у світі ще міста чи села із назвою Кам'янець-Подільський? Так, є. Може, знаєте, де? Кам'янець-Подільський є у Польщі і є у Туреччині. А ми знаємо, що є ще у Хабаровському краї 173 людини. Так, є. Бо про ті, що ви назвали, чесно кажучи, не знали. Скільки ОТГ у Новоушицькому районі? ОТГ у Новоушицькому районі, мабуть, 3. У Новоушицькому – 1. 1. Новоушицька об'єднана. І Стара і Нова Ушиця знаходяться в одному районі? Стара Ушиця в нас знаходить… Так, да, вони в одному районі, але вони по-різному називаються. Ну… Стара, насправді, у Кам'янець-Подільському, а Новоушицька – то ж Новоушицький район. Новоушицька, так. Я вам дякую за відповіді. Слухачам і глядачам нагадую, ми спілкувались із кандидаткою народні депутати від Радикальної партії Олега Ляшка Інною Савчук. Дякую вам. І за хвилину чекаємо на Станіслава Сморжевського. «24 травня, після публікації указу президента в газеті «Урядовий кур'єр», в Україні стартував виборчий процес. Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. В цей день ми обиратимемо народних депутатів від округів та за партійними списками. Під час виборчого процесу буде відбуватись політична агітація, в тому числі в ефірі вашого регіонального мовника».
Відповідно до закону, час з 19 до 22 години відведено для самопрезентації кандидатів та їхніх програм за кошти державного бюджету. Окрім того, протягом дня в ефірі Суспільного вашого регіону буде розміщена політична реклама за рахунок виборчих фондів. Слухайте, аналізуйте та обирайте відповідально. Вітаю всіх, хто щойно долучився до перегляду публічних співбесід. Ми їх продовжуємо. Станіслав Сморжевський у нашій студії. Вітаю вас. Добрий день. Прошу, коротка інформаційна довідка. Сморжевський Станіслав Броніславович народився у селі Ліпіни Дунаєвецького району на Хмельниччині у 1970-му. Закінчив Хмельницький національний університет. Працювати почав у 17 років на Кам'янець-Подільському заводі «Електроприлад». Працював комерційним директором у КВЗП «Кооператор». На сьогодні є директором ТОВ «Екофутури Стара Ушиця». На сайті ЦВК вказує, ще є директором ТОВ «Матадор». З 2017-го голова громадської організації «Майбутнє Поділля». Депутат Кам'янець-Подільської районної ради 5-го скликання. Декларація відсутня. Одружений. Проживає у Кам'янець-Подільському. Безпартійний. Самовисуванець. Пане Станіславе, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання. Загалом спілкуємося 13 хвилин, а зараз маєте хвилину для того, щоб презентувати себе, чому йдете у Верховну Раду. Прошу. Ну, я йду в Верховну Раду, тому що боляче дивитися на, якби, на Кам'янеччину, на 193-й Новоушиця, Кам'янеччина. Мене болить, оскільки я вже 30 років працюю, там займаюся бізнесом. І хочу щось поміняти кардинально і радикально. Що саме конкретизуєте? Сам перед я хочу на сьогоднішній день зробити, внести такі закони. Перший закон, який би поборов корупцію. Це що саме з корупцією зв'язано? Це зв'язано на сьогоднішній день. Ну, наприклад, якщо ми беремо, допустимо, від і до, що це таке означає? Допустимо, якщо на сьогоднішній день приходить інспектор до перевірку, і там на сьогоднішній день виходить, що є людина, яка не формана. Тобто, в першу чергу, ви бачите своє призначення в Верховній Раді, це боротьба з корупцією. Так. Дякую вам. Не тільки корупція, економіка, це перед теж економіка, тому що економіка, ви розумієте, що економіка, щоб розвивалася. І тоді соціальний і пакет, і тоді, допустимо, навколишнє середовище. Да. Тобто, сам перед економіка і корупція. Да. Зрозуміло. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. При виконанні своїх повноважень народний депутат керується законами України чи загально визнаними нормами моралі? Законом і моралі. Правильно, і тим іншим. Чи оподатковується місячна заробітна плата народного депутата? Наверно, так. Ні. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на сході України? Росія. І далі політолог Олеся Посвістак проаналізувала вашу передвиборчу програму. Має до вас питання. Дивімось. Шановний Станіславе Броніславовичу, у своїй передвиборчій програмі ви обіцяєте постійний контроль за недопущенням отруєння річок. Оскільки це сфера відповідальності уряду чи місцевих органів влади, скажіть, будь ласка, яким чином ви плануєте впливати на них, будучи депутатом, для реалізації своєї програми? Вже сказав, контроль. Півтори хвилини маєте для відповіді. Просто. Я вже сказав, це контроль виконання цих урядом цих робіт. Я розумію, що це повноваження якби уряду. А яким чином ви маєте контролювати їх з Верховної Ради? Ну, робити запити. Допустимо, контролювати на місцях, як робота, приїжджати на місця, дивитися в місцях, як виконується ця робота. Ну, ви вистачаєте цього, вважаєте цього вистачить для того, щоб економічний стан покращився? Ні, я вважаю, що цього не вистачить, може, але буду робити по максимуму, що залежить від мене в мірах закону. І ще уточню, у програмі пишете, цитую, як успішний підприємець, знаю, що мої знання та досвід дадуть змогу розробляти ті законодавчі акти, які забезпечать відновлення та розвиток в економічній та соціальній сферах України. От упевнені, що знань успішного підприємця достатньо для написання законів, які будуть успішними? Достатньо, в мене є на сьогоднішній день досвід, а є юридична команда, яка буде цим займатися, яка буде виконувати закони.
Тобто ви сьогодні маєте ту юридичну команду, яка має виконувати ваші завдання. Скажіть, будь ласка, ви згадували про те, що в першу чергу маєте боротися з корупцією, потім розвивати економіку. Ні, наоборот. Спочатку розвивати економіку, потім боротися з корупцією. Ну, тих законів, які зараз є, вистачає чи не вистачає для того, щоб побороти корупцію? Ну, я ж тільки що сказав, що побороти корупцію спочатку вложився в законах з корупції. Тобто від і до. Я тільки що проводив перевірку, 80 тисяч і 300 тисяч. Хто определяє? Той самий інспектор, який приходить. Розумієте? Тому сам вперед обрати від і до, щоб конкретно було, допустим, по закону написано, то от і все. І я думаю, що корупція наполовину зменшиться. Зрозуміла. І зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу. Попрошу вас обрати за галузю, окрім корупції, тому що кілька останніх ваших попередників вчора і сьогодні обирали. Давайте транспорт оберу. Транспорт, давайте транспорт. Так. У комунальному підприємстві «Аеропорт Хмельницький» відновлено злітно-посадкову смугу. Почали приймати легку авіацію. Подальший розвиток аеропорту потребує багатомільярдних інвестицій. Наскільки це необхідно області? Знаєте, що я от хочу сказати, що я причетний до аеропорту, тому що ми поставили, допустимо, вікна, і я 600 тисяч зекономив бюджет. Тобто було 1 200 000, ми поставили... В обласному бюджету? Обласному бюджету, так. Зекономили 600 тисяч. За рахунок чого? За рахунок того, що якби попросили мене, ну, бо в мене Сорока Валерій Михайлович працює, ну, типу, мій знайомий дуже хороший. Тобто він попросив, він каже, от в мене є 600 тисяч, більше нема, Станіслав, давай ми зробимо це. І ми зробили. Ну, якось так. На якості не зекономили? Ні, ну, провірали. Ви знаєте, що інтересно, що ще потім після того журналісти, я не знаю, хто написав, вони написали, що, допустимо, що як так може бути, ну, це, що так дешево, якого красти менше, от і все. Ну, усе ж, як вважаєте, таке підприємство, як аеропорт, потрібно в Хмельниччині? Я вважаю, що потрібно, тому що на сьогоднішній день, ви ж бачите, як розвивається авіація. Дуже сильними темпами. Люди строять, значить, вигодно. Чому не, ну, така велика область і немає аеропорта, це, я вважаю, це, ну, все одно, що машина без коліс. Навіть попри те, що багато мільярдних інвестицій. Потрібно. Ну, вони себе оправдають. І де шукати повинна це підприємство? Ну, дивіться, я теж буду залучатися, тому що, як сказав, я причетний, я буду залучати, буду, ну, ви ж бачите, що я на сьогоднішній день 11 мільярдів, мільйонів, вибачаюся, залучив 11 мільйонів євро, вже залучив. Залучив 40 мільйонів, ну, це по Негретці зв'язано, ви читали мою програму, от, працює 200 чоловік більше в районі, от, тому я вмію залучати кошти. Я вмію договоритися. Якщо я, допустимо, був без, ну, без мандата, як говориться, да, і залучав ці кошти, то на сьогоднішній день, повірте мені, що я зроблю все лише. І маємо записані відеопитання від жителів округу по хвилині. Будете мати для відповідей запитання не тільки відео, а й телефоном. Перше, якраз телефоном із Новоушицької ОТГ. Прошу. Я Гарниця Антоніна Васильівна, староста Березівського Новоушицької ОТГ. Є саме надальня точка нашої Новоушицької ОТГ. Ми знаходимося на 34 кілометри від центру нашої ОТГ. І самим головним питанням до наших кандидатів, народні депутати до Верховної Ради, є капітальний ремонт нашої центральної дороги Бурсуки-Березівка. От проблемні дороги, якщо це стосується не тих, що в селах чи поміж селами, а дороги, вважаєте, має впливати народний депутат на вирішення цих? Ну, дивіться, я хочу сказати, він має впливати там, де люди вибрали, він має допомагати і допливати сюди. Яким чином? Ну, так же само, це ж на сьогоднішній день компетенція уряду, наскільки я розумію. Так, а от як депутат має це впливати? Депутат, ну... Ну, контролювати як юридично, ну, так же само, по максимуму дивитися, провірати, допустим, запити робити, служби, щоб провірали, ну, якось так. Ну. А те, що стосується субвенцій, і те, що деякі депутати кажуть, що це вони залучають субвенції, ну, це, вони приваблюються? Ви знаєте, що от торік я теж виділив на вікна, знаєте, гроші, там, допустим, депутатам, я не пам'ятаю, яка сума, там, і вони кажуть, що це вони. Ну, не можна так говорити, тому що я такий, як підприємець, такий, як підприємці сплачують ці податки, а вони кажуть, що це моє. Ну, як? Ну, це ж це робота депутата. Якщо він получає зарплату, от в мене робочий робить, да? Якщо він получає в мене зарплату на сьогоднішній день, то це його робота. Залучати кошти, це його робота, якби... шукати інвестиції, ну, тобто кошти залучати, і дивитися, контролювати, і допомагати людям. От і все. І друге питання із... Друге питання із Кам'янця-Подільського від громадської діячки Валентини Магелат. Слухаємо.
Кам'янецький тролейбус всі знають, де він. Теж багато хто знає, хоча не хочуть давати відповідь. Тому ваше бачення зміни нафтогазових двигунів на такому транспорті на екологічні чисті електробуси. Дякую. Прошу, чи знаєте ви, про який кам'янецький тролейбус іде мова? Так, да, я знаю, це що в 91-му році, там, 95-му приходив, коли був депутат, він обіцяв тролейбуси, поставили, якби ці, ну... Словом, цілий проєкт, програма так, були, так? Були програми, навіть стовби стоять, які зараз вікна стоять, ці освічаються. Ну, я на сьогоднішній бачу так, що я ж це близько, я розвиваю, я якраз, це моя сфера, сонячні батареї, це все. Я вважаю, це нормально. Це екологічно чисто і нормально. Але сам перед треба зробити дорогу. А наскільки реально це ви вважаєте? Перевести от транспорт, який їздить зараз, на екологічну? Ну, ви знаєте, є дві причини. Якщо ти хочеш робити, ти шукаєш причину, як зробити. Якщо ти не хочеш робити, я не можу сказати, що це завтра буде післязавтра, розумієте? Але я думаю, що це реально. Якщо захотіться взятися, ну, знаєте, в 2012 році з мене, так, я би, грубо говоря, сміялися, коли я почав сонячними батареями займатися, да. От, ну, от першу станцію, це є ремонтницями, це я строю, тому технічний директор, то ви розумієте, що, допустим, всі сміялися, а зараз бачите, як воно пішло, тому це реалі. Зрозуміло, і ще одне запитання від жителів округу, прошу. Ну, бажано, щоб хоча б робили те, що обіцяють, щоб менше на себе брали те, що їм потрібно робити за правом, а вони присвоюють це собі як свої особисті досягнення. Як вам така рекомендація? Я вже це прокоментував. А якщо касається того, що як робити, ну, мене задавали таке питання мені, що чи ви підете на другий термін, раз вас виберуть, ну, народ, тобто люди. Я сказав, що якщо я 70% не зроблю того, що я обіцяв, мені нема там що робити. Чому? Тому що якщо за 5 років ти не зробив, ну, то ти вже не зробиш і за 10-15. Понимаєте, у нас 30 років ходять і кажуть, що от ми сьогодні прийдемо, що зробимо, 10-15 років, та не зроблять вони, розумієте, от і все. Ви собі ставите якусь планку стосовно законопроєктів? Скільки ви за сесію можете подати законопроєктів? Ну, ви знаєте, перше треба зібрати, команду, яка би, допустимо, це однодумців. Да? Я вважаю, що проєкт, який розбудовують і заводять інвестиції, і я хочу, щоб гроші лишались не в офшорах, а тут. Ви цю команду маєте в межах Верховної Ради так створювати чи поза нею? Ні. Однодумців будете шукати так, в Верховній так, Раді? Так, які люблять Україну. Україна називається. Зрозуміло. Так, і ще на завершення одна порція бліців, прошу відповідати дуже лаконічно, а вони на ваше орієнтування в окрузі. Ну, я швидко відповідаю. Так, я помітила. У вашому окрузі є найбільші в області посіви чеснику. Чи знаєте, у якій громаді? Ні, не знаю, чесно. В Новоушицькій. Там, до речі, в серпні має бути третій чесник-фест. Да? Ну, чесно, не знаю. В Новоушці, ви знаєте, я тільки чесно говорю, бо я ж так в Новоушці не бував, це зараз я компанію провожу. Я думаю, що якщо вони виберуть, то Новоушці і Кам'янець-Подільське, все для мене буде рідне. Які фільварки є у Кам'янці? Ну, фільварки польські. І руські. І руські, да. І у найменшій громаді вашого округу є геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. В Рихті? Це? Ні. Китайгород? А, Китайгород, є там справа. Китайгородське відсторонення. Оце Китайгородське відсторонення. Все, дякую вам за відповіді. Час для нашого спілкування добіг кінця. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Станіславом Сморжевським. Віктор Худняк мав бути наступним, але він спізнюється, тож зараз чекаємо у студії буквально за хвилинку Андрія Шпака. Дякую. Дякую вам за побачення. Передвиборна агітація. Стаття 68. Форми і засоби передвиборної агітації. Передвиборна агітація – будь-які дії з метою спонукання виборця голосувати або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Форми агітації – проведення зборів громадян, зустрічей з виборцями, проведення мітингів, походів, демонстрацій, пікетів, проведення публічних дебатів, дискусій, круглих столів, прес-конференцій стосовно положень передвиборних програм та політичної діяльності партій. Оприлюднення в ЗМІ політичної реклами, виступів, інтерв'ю, інших публікацій та повідомлень. Розповсюдження виборчих листівок, плакатів та інших друкованих агітаційних матеріалів чи друкованих видань.
розміщення друкованих агітаційних матеріалів чи політичної реклами на носіях зовнішньої реклами, проведення концертів, вистав, спортивних змагань, інших публічних заходів за підтримки партії. Публічні заклики голосувати або не голосувати за партію, кандидата у депутати або публічні оцінки їхньої діяльності. Встановлення агітаційних наметів. Передвиборна агітація закінчується о 24-й годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Напередодні дня голосування та в день голосування передвиборча агітація заборонена. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Хто долучився до публічних співбесід, продовжуємо їх із кандидатами від 193-го виборчого округу. І Андрій Шпак уже в нашій студії. Вітаю вас. Доброго дня. І коротка інформаційна довідка, прошу. Шпак Андрій Михайлович народився у Києві у 1977-му. Закінчив Національний аграрний університет. Трудову діяльність розпочав головним спеціалістом. Спершу в «Укрнафтопродукті», потім в «Укроагротехніці» і «Украгролізингу». Далі робота на керівних посадах у низці автотранспортних компаній. З 2017-го і дотепер засновник і генеральний директор ТОВ «Автомобільна компанія «Інтеравтотрейдинг». З 2019-го член-кореспондент Української академії наук. Декларація відсутня. Проживає у столиці, а на сторінці у Фейсбук рідним містом вказує Хмельницький. Одружений, безпартійний, самовисуванець. Оце, будь ласка, уточніть цей момент стосовно проживаєте у столиці, а яким чином Хмельницький рідне місто? Шановні земляки, значить, я дійсно на сьогоднішній день проживаю в місті Києві, от, але також і багато часу провожу в Хмельницькій області, це Віньковецький район, село Дашківці. Це батьківська земля, це мій рідний край. Значить, тут я провів дуже багато свого часу. Зрозуміло. І зараз маєте хвилину для того, щоб презентувати себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Так, я Шпак Андрій Михайлович, кандидат у народні депутати по 193-му округу. Значить, балотуюсь в Верховну Раду для того, щоб змінити діючу систему, щоб запровадити ряд таких законів, які будуть слугувати не олігархам, а людям. Такі закони, як допоможуть людям сьогодні. Ну, скажімо, сьогодні дуже багато проблем на селі. Ми бачимо, що на селі відсутні робочі місця, відсутні дороги, відсутнє освітлення, відсутнє водопостачання і таке інше. Тобто балотуюсь в Верховну Раду, щоб змінити цю систему, щоб покращити, щоб люди на селі почали жити краще. Тобто, в першу чергу, ви орієнтуєтесь на покращення життя мешканців сіл? Ну, так як я балотуюсь від 193-го округу, а це саме Новоушицький, Кам'янець-Подільський район і місто Кам'янець-Подільськ, тому велику увагу приділяю саме цьому. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Отож, коли почнуться повноваження народних депутатів України 9-го скликання? Ну, з моменту вступу в дію Ради, коли вже виберуть депутати, тоді почнуться, коли затвердять. Ну, це коли? Одразу після виборів, чи? Ну, одразу це після підрахунку, да, голосування. Ну, насправді, після складення ними присяги. Присяги, да. Угу. А яку юридичну відповідальність несуть народні депутати України за результати голосування або висловлювання у парламенті або його органах? Ну, згідно чинного законодавства, несуть. Ну, за голосування юридичну відповідальність несуть? За ні, не несуть. Не несуть. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Росія. Дякую за відповіді у цьому блоці. Далі, політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Дивимось питання від неї. Шановний Андрію Михайловичу, у вашій програмі ви акцентуєте увагу на впровадженні в життя програми розвитку населених пунктів згідно комплексного дослідження стратегічного, соціально-економічного та екологічного розвитку регіону виборчого округу. Виконання програми, цитую, підвищить рівень життя та якість соціальних послуг для населення, сприятиме створенню нових робочих місць, забезпечить підвищення заробітної плати для жителів цих районів, створить умови для повернення громадян, які вимушені шукати заробіток за кордоном. Конкретизуйте, будь ласка, анонсовану вами програму розвитку населених пунктів і які конкретно законодавчі ініціативи для її втілення будуть вами запропоновані у Верховній Раді. Дякую.
Півтори хвилини маєте для відповіді. Значить, ну, зараз дійсно ми провели таке комплексне дослідження, це от спільно з Академією наук. Значить, ми розповсюдили близько 25 тисяч анкет. Це 20 тисяч анкет в Кам'янець-Подільському районі і Новоушицькому разом. І близько 10 тисяч анкет в Кам'янець-Подільському. На сьогоднішній день ми вивчили всю ситуацію в регіоні. Значить, ми розуміємо, що відбувається в селах Кам'янець-Подільського району і що відбувається в селах Новоушицького району. Також розуміємо проблеми міста. Значить, побачили, що ситуація жахлива вкрай. Тобто люди живуть вкрай бідно, на межі бідності в селі вже не лишилось молоді. От. Фактично, сьогодні відбувається вимирання села. І з яким чином Верховній Раді маєте виправляти цю ситуацію? Значить, це через відповідні закони, які покращать життя людей. Тобто, це сьогодні нові мають бути закони? Чи або допрацювати ті закони, або нові закони. Но сьогодні потрібно повернути людей. Тобто, сьогодні потрібно створити робочі місця на селі. От. Якщо будуть робочі місця, молодь не буде виїжджати до Польщі, до Росії, до інших країн. Тобто, от я рахую, що треба починати з цього, треба звернути на це увагу. Також в селі треба застосовувати сільську кооперацію, фермерство, треба будувати дороги, треба, щоб село розвивалося. А можна удвічі збільшити зарплати? Ми почули це від експерта, як у вашій програмі. Удвічі збільшити зарплати от саме в одному окрузі? Коротко відповідь. Да, значить, зарплати можна збільшувати, якщо буде робота, якщо буде інвестор. Ну, в окремому окрузі, незалежно від цієї країни, це можна, якщо розвивати, наприклад, зелений туризм. Все, дякую за відповідь. Да. І зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитись. Бажано не корупція, тому що кілька попередників вибирали саме цю галузь. Прошу, не галузь. Перепрошую. Ну, давайте децентралізацію попробуємо. Так, давайте. Це сьогодні нагальне питання. Давайте. Другий етап децентралізації передбачає формування в області 3 районів замість 20. Ваша позиція стосовно цього? Ну, моя позиція негативна, тому що фактично сьогодні я вважаю, ця реформа недопрацьована, її треба переглядати і допрацьовувати. Значить, що сьогодні відбувається? Сьогодні відбувається от укрупнення районів, райони, значить, села вимирають, і фактично під цю реформу вони таким чином завуальовуються, що, ну, скажімо, ну, я рахую, що це негативно в цілому. Тобто я би голосував проти цього, я сьогодні би це питання більш уважно вивчав і допрацьовував. Ну, ви вважаєте, що для цього воно просто недопрацьоване чи взагалі недоцільне отаке от заміна районів? Я рахую, що недопрацьоване. Це може бути. Тобто в майбутньому це може бути. Да, це але може бути. Ну, от я скажу так, я сьогодні дуже багато спілкуюся з людьми, от об'єднані територіальні громади. Да, є, наприклад, є громада, в неї входить 10 сіл, 5 сіл живуть заможно, а 5 сіл вимирають. Чому? Тому що реформа знову ж недопрацьована. Значить, депутати, які сьогодні знаходяться в громадах, надходять кошти з місцевих бюджетів, розподіляються таким чином, що в одному селі сидить 2-3 депутата, вони голосують, а в другому селі сидить один депутат, і кошти спрямовуються туди, де більше села, і, скажімо, ну, тобто, от такі є питання виникають. А от в якому плані ви хочете допрацьовувати ці моменти, такі недопрацьовані? Я рахую, що на сьогоднішній день всі питання доводяться зверху, а треба вивчати ситуацію знизу, спілкуватися більше з людьми і от враховувати ці от ініціативи. І маємо записані питання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей на них. І перше, телефоном від голови Староушицької об'єднаної тергромади Анатолія Тимчука. Прошу. Щодо реформи децентралізації, чи вони намірені підтримувати реформу децентралізації об'єднання, і як вони будуть працювати над тим, щоб дійсно ще чуть збільшити і продовжити підтримку субвенцією державною. Ми сьогодні об'єднались, і власними коштами дуже треба багато часу, щоб закрити наші самі болючі питання. Так, співпало, про децентралізацію щойно говорили. Давайте зробимо от акцент саме на цих субвенціях. От чи повинна держава надалі підтримувати субвенціями об'єднані тергромади, як вважаєте? Ну, я вважаю, що потрібно однозначно, тому що, ну, от з Анатолієм Сергійовичем ми вже працюємо не перший рік. Минулому році ми поставили по такій субвенції один шкільний автобус. В цьому році наша компанія автомобільна поставила їм другий шкільний автобус. Тобто це за рахунок субвенції. Тобто там розподіл
такий 70/30. 70% це дає держава субвенція, 30% це за рахунок місцевого бюджету. Також є інфраструктурні субвенції, які, скажімо, надають можливість громаді розвиватися. Це, скажімо, відновлення дитячих садочків, відновлення шкіл. Ну, однозначно, ці питання дуже позитивні. Я рахую, що це нормально, що це треба далі розвивати. Ну, це має бути постійно, бо ж громади створювалися для того, щоб вони були самодостатніми. Чи як довго має держава підтримувати? Ну, я рахую, що на сьогоднішній день держава має підтримувати громади, громади самі не зможуть. Сьогодні немає в громадах, скажімо, таких бюджетоутворюючих підприємств, які, за рахунок яких би громади могли далі розвиватися самостійно. Так, і друге питання із Кам'янця-Подільського від громадської діячки Валентини Магелат. Прошу. Звичайно, дороги – це місцеве. Але у нас кажуть, що народний депутат має привезти гроші в округ, чи дістати гроші, чи вибити. Чи плануєте ви цим займатися? Дякую. Дякую за питання. Так, я планую цим займатися. От, питання доріг надзвичайно сьогодні актуальне і надзвичайно складне. Я от об'їздив близько 100 сіл, це в двох районах, і в Кам'янець-Подільському от дивлюся, що дорога в такому незадовільному стані. Значить, по суті вашого питання скажу так, що народний депутат не має ніякого фонду на, скажімо, на відновлення чи на розвиток от доріг чи якихось інших питань. Але народний депутат може сприяти тому, що в бюджет можуть закластися певні кошти, а потім вони підуть на розвиток округу чи певного регіону. Ну, саме, власне, так. У законний спосіб депутат може сприяти от тому, щоб певні кошти на певний округ? Ну, так, вони, скажімо, лобіюють ці питання і, скажімо, такі кошти передбачаються. Ну, от я приклад наведу. Ми вивчали от на округ 193-й, за останні роки було виділено 5 мільйонів гривень. Скажем, на округ, на Вінницький округа от, виділялись по 100 мільйонів гривень. Тобто, ну, така практика є. Дякую вам. І от на завершення ще одна порція бліців, цього разу на ваше орієнтування в окрузі, в якому ви не живете, але зауважили, що рідний для вас. Отож, перепрошую, підказують, що ми ще одне запитання не поставили. Прошу, ще одне запитання від жителів округу. Что они собираются делать с землей и вообще как они собираются возрождать село? Про відродження села ви вже дещо казали, а от землею що? Да, ну от дивіться, питання, земельне питання сьогодні надзвичайно актуальне. От сьогодні хочу зняти мораторій на землю. Я вважаю, що це питання, мораторій не можна знімати, тому що сьогодні в державній власності залишилось близько 35% землі. Ну, скажімо, в Канаді, аграрна країна, залишилось 90%. В Європі це 50 на 50. 50 державної, 50 приватної. У нас 35%. І це вже є критичний рівень для нашої держави. Я рахую, що як тільки це питання станеться, значить ті агрохолдинги, які сьогодні взяли землю і працюють на цій землі, вони вже там поставили елеватори, там працює їхня техніка, вони внесли добрива і таке інше. Значить, вони фактично цю землю переведуть до себе у власність. Тобто я рахую, що мораторій на продаж землі знімати не можна. Не можна взагалі? Ви повністю проти ринку, відкриття ринку землі? Ну, принаймні, от цим часом не можна. Не можна. Да. Я рахую, що так. Зрозуміла. І усе ж таки ближче ми до завершення. І це завершальна порція бліців на знання, на орієнтування ваше в окрузі. Прошу дуже лаконічно відповідати. Де у 193-му окрузі є Starbucks? Кам'янець-Подільському. Ну, Starbucks – це супермаркет, наскільки? Ну, це мережа така відома кафе, всесвітньо відома. Кафе. Але є вона в Кам'янці? Ну, я, відверто кажучи, не зустрічав, але я думаю, що є, тому що це немає. Було би логічно. Ну, може, було б логічно, але немає, ще в Україні немає. Так, назва якого із затоплених сіл збереглася за місцем відпочинку на березі Дністра? Ну, я думаю, що це в Рудківцях, так? Да? Ну, Рудківці, воно не затоплене, а от... Рядом серед... села, да. Ну, я зустрічав пам'ятаєте, там, де називають, от було село затоплене, а зараз цілу територію називають Бакота. Бакота, так, Бакота, так, Бакота, да, да. До речі, був недавно фестиваль на Бакоті, так що...
Староушицька ОТГ. Староушицька ОТГ у Новоушицькому чи Кам'янець-Подільському районі? Староушицька у Кам'янець-Подільському районі. Правильно. Я вам дякую за те, що пройшли публічну співбесіду. Нагадаю глядачам і слухачам, ми спілкувалися із Андрієм Шпаком, він самовисуванець. Дякую всім, хто дивився і слухав усі наші 11 випусків. Ще зауважу, Віктора Худняка ми так і не дочекалися, таки він спізнюється, повідомили, що вже сьогодні не буде. А сьогодні ми вже завершуємо із публічними співбесідами. 11 випусків було, впродовж яких ми поспілкувалися із кандидатами-мажоритарниками від усіх 7 виборчих округів області. Загалом публічні співбесіди пройшли 38 кандидатів із 90 зареєстрованих, бо 7 зняли свої кандидатури загалом. Із 7 чинних нардепів-мажоритарники від Хмельниччини, а усі вони подались у кандидати, у депутати знову. Отож, на публічні співбесіди із 7 прийшов тільки один. Із експертами-політологами, які аналізували впродовж цього проєкту передвиборчі програми кандидатів, ми зустрінемось завтра, поговоримо про тих, кого у нашому проєкті не було. А на сьогодні це все, і робіть свій вибір свідомо.